Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, і я Соломія Струс. 4 адміністративні протоколи за незаконну торгівлю первоцвітами склали за 1,5 години перевірки поліцейські та екоінспектори під час операції «Первоцвіт». 4 порушників – жителі сіл Майдан, Яблунів та Рашківці Гусятинського району. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Василь Дідух придбав первоцвіти для коханої дівчини. Заборонено? Я не знав. Ну, не буду купляти, якщо законом заборонено і ці квіти в червоній книзі. Значить, не можна. Я цього не знав. Тернополянин Іван Пшоняк купує первоцвіти лише, аби фінансово підтримати тих, хто торгує. Я не завжди купляю, але купляю, якщо купляю, то лише за те, щоб допомогти якось фінансово тим людям, які продають. Якщо взяти статистику, колись ніхто тих підсніжників не продавав, тому що вони занесені в червону книгу, вони завжди росли і їх ніхто не рвав. А зараз рвуть чому? Напевно, ще треба глибше копнути, чому люди продають. Якщо в селі, припустимо, немає ні фермера, немає де працювати. Люди – це один із них засіб виживання. Це перехрестя вулиць Руської та патріарха Мстислава біля церкви Різдва Христового. Ми нарахували тут 8 осіб, які продавали підсніжники. Щойно побачивши відеокамеру, жінки кинулися в розтіч. З представником Держекоінспекції Василем Дудою підходимо до однієї з жінок, яка вже встигла приховати товар. Торгувати цими рослинками заборонено, пані. Я знаю, бо я вже була раз. Так? Я знаю. І знову приїхали. Чуєте, я знаю, я не ходжу, то ви мене не знімаєте, на що мене вже бати, бабі 70 років. А це Майдан Героїв Небесної Сотні. Працівники поліції та Держекоінспекції встановлюють особу жінки, яка торгує первоцвітами. Ну я більше не буду, ну чесно. Звідки ви приїхали? Кажіть ваше прізвище, я побачу. Пані, почекайте з ними підсніжниками. Куди не втікайте вже, воно нікуди не ділиться. Звідки ви приїхали? Маєте біля себе якесь посвідчення особи? Ні, немає. На вимогу дільничного офіцера поліції Романа Фурки жінка називає прізвище та адресу. Як з'ясувалося, інформація не відповідає дійсності. Жінка приїхала з села Рашківці Гусятинського району. На момент затримання у неї виявили 32 букети підсніжників. Обличчя просить не показувати. Каже, продає підсніжники через безробіття. Тому що на Україні немає роботи, немає де йти працювати. Держекоінспектор складає акт про порушення та ознайомлює з ним продавця первоцвітів. На вас складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 88.1. А саме, що ви порушили порядок збуту об'єктів рослин, занесених до червоної книги, а саме займалися продажем в кількості 32 букети по 20 рослин в кожному. Факт незаконного продажу первоцвітів виявили і в районі центрального міського ринку. Підсніжники тут продавали мати з донькою із села Яблунів Гусятинського району. Та простіть нам перший раз. За незаконний продаж червоноконичних рослин передбачена адміністративна відповідальність. Ці дії караються згідно статті 88 Кодексу про адміністративні правопорушення. На порушників накладається адмінстягнення у вигляді штрафу, від сума штрафу від 1700 до 3400 гривень. Ця стаття є судова, нами зчиняються дії, складається протокол про порушення, який направляється в суд, і суд приймає рішення щодо винуватих у цій справі. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини. Живопис, скульптуру, графіку, серію найдавніших видань Кобзаря з фондів Шевченкіани обласного краєзнавчого музею представили у Тернополі. Всього близько 300 експонатів. Їх об'єднали у комплексну тематичну виставку «Живе Кобзаре, мій поміж нас голос твій». На виставці побувала Анжела Шова. Консультант виставки, завідувач відділу обласного краєзнавчого музею Олег Гаврилюк показує одну з експозицій. Вироби з порцеляни, ваза, тарілки, шкіряна папка – усе з портретами Тараса Шевченка. Поруч дерев'яна палиця, держак з плакетками. Палиця, от вона тут з лівої сторони розміщена, на якій на плакетках викарбовані імена і прізвища тих людей, які офірували, бо дали гроші на пам'ятник Шевченку до 500-річчя з дня його смерті. Тобто 1900-й рік приблизно, це закінчення 19 століття, тому що 901 рік це вже 20 століття було. І таким чином, ось вона не повністю зібрана, і куди подівалися ті гроші, тому що пам'ятник не був встановлений відповідно. Але це от такий оригінальний експонат, якщо подивитись, вона складається з двох частин, які вкручуються одна до одної.
Представили на виставці 20 кобзарів. Один з найдавніших видали у Санкт-Петербурзі в 1907 році. Інші випустили у Канаді, Польщі. Окрему експозицію присвятили літературним героям творів Шевченка. Це скульптури Івана Мулярчука «Ярема, Варнак, Невольник». Організатори відтворили також помешкання міщан часів Тараса Шевченка, у яких він бував. Доповнюють виставку і сучасні книжки дослідження «Бог і Шевченко» та «Бог сущий в поезіях кобзаря». Отець Михаїл Шевченків розповів, ідея написання з'явилася під час навчання у Люблінському католицькому університеті. Запитав свого науковного керівника, він краянин, уродженець Малої Березовиці біля Збаража, знаний всесвітнє ім'я В'ячеслав Альберт Кромпець. Я до нього запитав, яку би тему взяти, він каже, напиши щось таке, що було потрібно для сучасної нової України. От каже, ви священник, ну то сидіть питання Бога. Наприклад, Лесі Українки, Тараса Шевченка. То було промінь з неба, світло з неба, бо я, власне, дуже любив Шевченка. Його поезія дуже глибоко промовляла до мене, лірика, інше, і також не розумів. І ось, власне, для мене багато загадкових питань було стосовно Бога Шевченка. Думаю, це є нагода поєднати і вивчити для себе, і для інших. Заступник директора Тернопільського краєзнавчого музею Наталя Чеканова розповіла, фонд «Шевченкіани» – це близько тисячі експонатів та документів, починаючи з 1939 року. Сьогодні ми сформували таку виставку, яка буде комплексною. Тобто ми зібрали з усіх фондових груп, які є у музеї, експонати і представили, власне, «Шевченкіану» усіх фондових груп. Анжела Шов, Андрій Прокопів, новини. Перше місце зі стрільби у спортивно-патріотичних змаганнях Кубок Шухевича здобула команда «Молоді патріоти». Друге – «Українська молодь Христові». І третє – Тернопільський національний педуніверситет «Компані». Змагалися 7 команд – представники молодіжних, громадських та студентських організацій. Змагання стартували о 13-й годині у тирі школи до призовної підготовки, який знаходиться у загальноосвітній школі номер 20. Підполковник Валерій Шаблін провів інструктаж для 14 учасників. За правилами змагань стріляють з малокаліберної гвинтівки одночасно четверо учасників. Кожен з них робить 5 вистрілів. Відстань до мішені – 25 метрів. Учасники нинішніх змагань будуть виконувати вправу номер 4 – стрільба з малокаліберної гвинтівки бойовим патроном. Стрільба виконується лежачи, час на стрільбу не обмежений. І, звичайно, ми хотіли б, щоб наші учасники показали якомога кращі результати на даний момент, оскільки недавно у нас працювали тут учні, які показують досить такі вагомі результати в вогневій підготовці. Змагаються команди «Молоді патріоти» і «Молодіжний націоналістичний конгрес». Перемагають «Молоді патріоти» з рахунком 85-60. 43 очка вибив з 50 можливих. Результат, звичайно, довольний. Проблема в тому, що не так часто доводиться практикуватися в стрільбі. Якби було більше можливостей, було більше таких подібних змагань даного напрямку патріотичних. Мабуть, би вистріл повністю всіх 50. В стрільбі найважче – це взяти рівновагу і поєднати це з диханням, оскільки стрільбі – це правильне дихання, правильна рівновага і відповідності самий постріл. Тобто подих і постріл. А так нічого важкого, оскільки ми стріляємо по мішенях. По мішенях нерухомих не дуже важко стріляти насправді. Вони не рухаються, тому складного нічого. Я не стріляла 34 очка з 50. Наша команда разом загалом на 67. Я вважаю, що результат міг бути трошки кращий, але то нічого. Головне, що ми взяли участь. Найважче в стрільбі – це прицілитись, думаю, це кожен розуміє. Результатом трішки задоволена. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Завтра о 10-й годині у школі номер 24 розпочнуться змагання з волейболу «Кубок Шухевича», проводять з 2011 року на Тернопільщині. Змагання відбуваються щороку на початку березня і присвячені пам'яті Романа Шухевича, головного командира УПА, який загинув у боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року у селі Білогорща поблизу Львова. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також переглядайте наші матеріали на сторінці у Facebook UA Тернопіль та на одноіменній сторінці у YouTube. До зустрічі!